нет. Ходи, ходи под мостом, поймали и один раз мостом. Серьезно. Мы приехали с Киевской области, Макаревский район, село Пасова. И как раз все участники, это є корені жителі цього села. Как раз вам покажем пару пісень нашого села. Уявіться, той варі. Ой, є ветер повіває, лежає падає, ой, плаче тоже дівчина. І тепер є така пісня, ну, посюди і співайте. Василіка. В нашому селі брали кочеріжники, прорачі, і витанцьовували цю пісню. Це були такі старі баби. Така була колись мода. А? Ну, таке воно. Ходили так, і витанцьовували цю пісню. Так. Ні, це ми без того. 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 Зараз!